Через сильну ожеледицю, що утворилася на одеських вулицях 25 січня до міських травмпунктів, почали надходити люди з забоями та переломами. Наразі до одеських травмпунктів звернулося 32 одесита з різними травмами, двох госпіталізували. В медзакладах розповідають, найчастіше за допомогою до медиків звертаються люди з переломами кісток, забоями та розтягненнями. Здебільшого через ожеледицю страждають люди середнього та пенсійного віку. За даними гідромедцентру Чорного та Азовського морів, у місті отримається ожеледь та невеликий сніг. У зв'язку з цим одеські медики нагадують про необхідність дотримання заходів безпеки під час пересування вулицями міста. Зокрема, травматологи радять не виходити на вулицю без нагальної потреби, особливо у темний час доби.